або бусині. Сьогодні ми мали захоплюючу можливість відвідати клас робототехніки 3-го ліцею. Під керівництвом вчителя інформатики Тетяни Колесник діти отримали унікальну можливість поглибитись у світ технологій. Перш ніж розпочати презентацію своїх роботів, діти були ознайомлені з лекційним матеріалом. Їм нагадали про основні принципи механіки, програмування та електроніки, які використовуються в створенні роботів. Доброго дня. Значить, сьогодні ми присутні на засіданні гуртка «Основи робототехніки». Працюємо ми з комплектом RoboKit-2, який складається з 7 різних наборів, які можуть поєднуватись між собою для ускладнення будь-якої роботи. Потім команди мали можливість самостійно продемонструвати свої проекти. Вони використовували програмне забезпечення для створення алгоритмів руху, тестували різноманітні сенсори та показували можливості програмування роботів для виконання конкретних завдань. Технологічні набори конструктору RoboKit були надані класу управлінням освіти. Значить, ми отримали ці набори RoboKit від управління освіти. Це STEM-клас. І за допомогою цього STEM-класу ми можемо не тільки працювати як гурток робототехніки, ми можемо пояснювати дітям під час уроків за шкільною програмою, що таке робототехніка, як вона програмується, за допомогою яких програм ми можемо це робити. Тому що, починаючи з початкової школи, діти починають вчити таке середовище програмування, як Scratch. А далі ми вже переходимо ось на цей наступний етап. Це середовище програмування Regic. Вони теж збирають програму з блоків. І наступне середовище, до якого ми плануємо перейти, воно більш серйозне. Це середовище програмування Arduino, яке буде допомагати нам програмувати плату MicroBit для того, щоб взагалі ускладнити роботу наших роботизованих систем. Ну, в наших планах не просто збирати роботів, не просто розбирати і збирати щось нове. Ми хочемо з наступного вересня місяця, бо залишилось тільки 2 місяці, прийняти участь у всеукраїнських змаганнях. Кожен учень в процесі мав можливість проявити свою творчість та логічне мислення. Вони співпрацювали в командах, вирішуючи завдання та шукаючи кращі шляхи досягнення поставленої мети. В кінці заняття діти поділилися своїми враженнями, які отримали. Дуже цікаво, ми робили цього робота майже 2 тижні. Ну, у нас по 2 уроки, 2 заняття на тиждень, ми робили його 2 тижні. Трошки не сходилося з цим пультом, тут були декілька дуже маленьких проблем, ми їх виправили і зараз плануємо представити вже вдосконалену версію нашого робота. У мене добрі заінтересованість в програмуванні. Мені дуже сподобалося, я зрозумів дуже багато нового та мені було дуже цікаво дивитися на роботи других хлопців. Хвилювався трошки, але так. Добре, все. Я доволі позитивно настроєний на увесь захід, оскільки це доволі пізнавательно, а також доволі вигідно показувати такі доволі свіжі інновації в Україні, особливо у такому невеликому містечку, як у нас. А що для вас було самим цікавим? Програмувати, напевно. Це було найтяжкіше та найцікавіше. Оскільки я являюся інженером нашої групи, для мене найцікавіше є, безусловно, це складання самого робота, оскільки всі маленькі детальки, вони разом поєднуються у доволі велику та серйозну машину. Програмування. Це більше в цьому напрямку я заінтересований. Найбільш цікаве для нас, мабуть, було випробувати цього робота перед цим заходом, як він саме працює. Щоб ви хотіли щось змінити або додати до цього процесу? Так, загалом, у нас все є. Як каже вчителька, що хочете, то я вам і даю. Ні, мені все сподобалося. 10 балів з 10. Ну, загалом, ми доволі нещодавно у самій цій програмі, тому я думаю, що буде доволі нелогічно щось додавати або віднімати від себе. Ні, моя команда знає, що робить. Чи радили б ви своїм друзям відвідати цей гурток?
Да, звісно, дуже багато нового дізнаєшся, та просто цікаво провести час з друзями. Безусловно, так, оскільки він доволі розвиває твоє мислення, особливо критичне. Так, це дуже цікаво та інтересно. Так, кому цікаво, дуже би сподобалось.